Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Андрію Садовому та його дружині загрожує 15 років в'язниці за корупцію, пише телеграм-канал Insider.ua. Президент України Володимир Зеленський заявив, що поставив задачу законодавчо прирівняти корупцію до державної зради. На час воєнного стану відповідний законопроєкт Верховна Рада отримає. Вже найближчого тижня Залужний підтримав таку ініціативу. На відміну від влади, він серйозно за це візьметься. Відхалявити ні в кого не вийде. Чиновники всіх рівнів почали помітно нервувати через законодавче нововведення. Протягом всіх років незалежності в Україні було нормою, коли чоловік займає керівні посади на державній службі, а бізнес активи оформлює на дружину або батьків. Класичною такою корупційною сім'єю є мер Львова Андрій Садовий і своєю дружиною Катериною Кіт Садовою. Згідно декларації, мер Андрій Садовий живе на одну зарплату, задекларував 691 479 гривень. Зарплатою Львівській міській раді. Проте його 45-річна дружина є найбагатшою жінкою у Західній Україні. Її статки оцінюються в 25 мільйонів доларів. Маленький Ісусик недаремно приходив. Катерина Кіт-Садова отримала 112 мільйонів 850 тисяч 229 гривень загального доходу від продажу цінних паперів та корпоративних прав. Яких саме, коли не повідомляється, також вона володіє житловим будинком площею 1664 квадратних метри та 12 земельними ділянками у Львові. Їх вартість орієнтовно оцінюють 89 мільйонів гривень. Також дружина Садового має у власності 5 автомобілів, найдешевший з яких оцінюють 45 тисяч доларів і тримає в банку 410 тисяч 838 гривень та 150 тисяч 283 гривні. А також вона володіє готівкою на 150 тисяч гривень та 100 тисяч доларів. Пише Інфокус. Катерина Кіт-Садова володіє акціями ПАТ «Телерадіокомпанія Люкс» та ПАТ «Радіокомпанія Люкс». Також дружина вказана як бенефіціарна власниця 8 компаній, що працюють у галузі медіа. Найближчим часом дружина мера може стати власницею ще однієї ділянки на вулиці Кульпарківській розміром 4 гектари. Згідно плану, спочатку мерія Львова має знести навчальний заклад, який знаходиться на території, а потім перевести ділянку в приватну власність. На дружину Катерину в подальшому ділянка має бути передана кишеньковому забудовнику Ріел. За словами експертів з ринку нерухомості, від кожного продажу квадратного метру компанії Ріел 20% отримає Андрій Садовий. Далі за допомогою конвертаторів та польських друзів кошти виводяться на офшорні компанії. За оцінками експертів від реалізації нерухомості через компанію Ріел, Андрій Садовий отримав 1 мільярд доларів. Передивляючись декларацію Андрія Садового, часом може здатися, що це декларація його дружини. Адже ледь не кожний пункт – власність Кіт-Садова Катерина Орестівна. Типова схема для українського корупціонера-чиновника, коли оформлення активів відбувається на дружину. Андрій Садовий з 2006 року працює на посаді мера Львова, де офіційна зарплата мізерна. В дружини Катерини медіабізнес, який в українських реаліях є дотаційний. Для утримання телеканалу необхідно мінімум 5 мільйонів доларів на рік. Будинки, земельні ділянки, дорогі автомобілі – все нажито протягом 17 років грабунку міста Садовими. Дружина Катерина Кіт-Садова часто формальний власник всього нажитого, тому що її доходи не відповідають розходам родини. Коли ініціатива президента Зеленського запрацює, це буде дуже серйозний інструмент для того, щоб посадовці почали відповідати перед законом та народом України. Жінка мера Садового – найбагатша леді Західної України, перша в списку, що потрапити за грати на 15 років. Повторює ті про вілу в Іспанії. Цікаво, чи думав Андрій Садовий про це, коли оформлював награбовані активи на свою дружину. Матір 5 дітей, пише телеграм-канал Insider.ua. За даними телеграм-каналів, Садовий з жінкою, можливо, покине країну після цієї інформації. Виїхати він може, але для цього потрібен буде дозвіл Залужного. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!